Я окремо хочу зупинитись на підприємствах державної форми власності. Чому необхідні нові підходи в призначенні керівників державних компаній? І як це стосується життя кожного українця? Начебто державні компанії не мають відношення безпосередньо до соціальних стандартів чи до заробітної платні кожного українця. Але це не так. Якщо ми продовжимо роботу по призначенню незалежних керівників найбільших державних компаній, а їх є 50, Незалежних від політиків, незалежних від уряду і незалежних від будь-яких бізнес-інтересів це дасть можливість покращити фінансові результати цих компаній. За результатами року кожна компанія перераховує дивіденди до державного бюджету країни. Ці дивіденди йдуть до бюджету, і бюджет здатний збільшити соціальні стандарти. Виплати вчителям, лікарям, фінансування об'єктів інфраструктури, тобто бюджет здатний таким чином фінансувати потреби кожного громадянина країни. Тому масштабні зміни в керівництві державних компаній, деполітизація діяльності державних компаній. І запровадження одного принципу функціонування державних компаній принципу економічної ефективності, який базується на незалежності директорів, це те, що проголошено урядом, і це те, що робиться, як, наприклад, зроблено в державній компанії Національна акціонерна компанія Нафтогаз України, яка ще рік тому мала збитки 10 мільярдів доларів. А в цьому році вона вже буде прибутковою.